У неділю, 9 червня, біля клубу в селі Березняки відбувся концерт. Щоб зібрати на ремонт автівки для захисника, родина якого проживає в цьому селі, приїхали волонтери зі Сміли. Насичену програму приготувала талановита молодь міста. Серед головних організаторів благодійного збору Оксана Самборська та Галина Дашковська від благодійного фонду «Будуємо разом». Юні артисти співали українські пісні, танцювали, підготували театральні постановки. Розважальні ігри для дітей від аніматорів «Хеппіленд» прийшлися до душі малечі. Аквагрим, конкурси, смаколики, солодка вата, попкорн – все, щоб хлопчики і дівчатка Березняків відчули радість дитинства. Була проведена і безпрошашна лотерея. Допомогу в проведенні заходу надав благодійний фонд «Допомога поруч 2022». Задумка і організація були на високому рівні. Адже вже згуртовані волонтери знають, як чекають від нас наші захисники підтримки. Та, на жаль, небагато жителів Березняків взяло участь у благодійному заході. «Дуже-дуже прикро, що наші жителі забули, що в країні війна», – написала завідуюча Березняківського клубу Оксана Левченко. Лишень потрібно було прийти на концерт, відпочити з дітками, подарувати їм свято, якого зараз на час так не вистачає, та задонатити нашому односельцю 5, 10, 20 гривень на ремонт автомобіля. В результаті зібрали 4400 гривень. Та Оксана Самборська вже в понеділок повідомила, що збір на ремонт автівки все ж вдалося закрити. Тож транспортний засіб військових буде повернутий в стрій.